Він не чекає закінчення війни. Він не дає часу на підготовку чи перепочинок. Він підкрадається підступно та без попередження. Йому не скажеш «почекай», поки я дограю з мамою у хованки. В Україні від раку помирає більше дітей, ніж у США, Канаді та Європі. Компанія Toffee Shop, яка має сотні тисяч клієнток, як і в Україні, так і в Європі, долучається до збору коштів благодійного фонду «Таблеточки». З початку роботи фонду за 12 років адресну допомогу отримали більше ніж 7500 сімей. Ще для десятків тисяч дітей покращилися якість та умови лікування. Усе це стало можливим завдяки підтримці благодійників фонду, таких як ви. Ми мріємо, щоб жодна дитина в нашій країні не помирала від раку, щоб жоден з батьків не чув страшних діагнозів, від яких розривається серце. Кожен ваш донат наближає дітей до їх омріяної перемоги над раком. Підтримайте їх тут і зараз, щоб в них обов'язково настало завтра.